Виховують у юних спортсменах дисципліну, витримку, розвивають координацію та готують боксерів до чемпіонатів різних рівнів. У місті Хуст активно популяризують бокс на теренах громади. На сьогоднішній день у залі займається 60 вихованців різних вікових категорій. У нас є молодша група, де ходять діти віком від 5 років там і до 7, після середня група і старша група. Діти, які займаються, їздять на різні види змагань і досягають якихось результатів, успіхів. Головним у спорті є дисципліна та самовідданість, кажуть тренери. Тому намагаються донести до вихованців усю важливість системності занять. Перше, це є вогонь в очах. І ти маєш бути настільки впевненим в собі, і ти бачиш свого суперника, і ти мусиш перемогти. Ну, все мотивація, саме головне мотивація і бажання перемогти. Ми хочемо популяризувати цей вид спорту, як ну, в нашому місті і в регіоні, і так як ми бачимо в цьому дуже велику перспективу в цих хлопцях, в цих дівчатах. І робимо все можливе, щоб залучати більше спортсменів і давати їм шанс себе показати в цьому виді спорту. Щодня до зали приходять юні спортсмени, аби потренуватися та на крок наблизитися до мріяних результатів. Вкладаємо у них багато старань, зусиль, адже бокс – це не тільки ну, вид спорту бокс. Ми багато часу витрачаємо на дисципліну, навчаємо їх бути дисциплінованими мужчинами. Кожна поразка наших боксерів – це якби теж шаг вперед, тому що це є досвід. Це є досвід працювати над своїми помилками і рухатись вперед. Вони самі себе загартовують, бо вони всі можуть краще. Просто, щоб більшість дітей от, не впевнені в собі, от, коли виходять в ринг. Але все ж таки ми їм пояснюємо це і загартовуємо, духовно їх направляємо. Доносять до хлопців і важливість поваги до суперника. Кажуть, що супротивники повинні вчитися один від одного. Повага один до одного. Ну і це спорт. У нас є наш девіз. Сильний не той, хто ображає слабшого, сильний той, хто допомагає слабшому стати сильним. Це ми, вони кожну тренування це говорять і мотивуються цим, щоб бути кращими. Батьки приводять своїх дітей до зали, адже спорт – це запорука здоров'я, як фізичного, так і ментального. Тренери розповідають, немає ідеального віку для початку занять. Головне – бажання. Ну, з віка ну, 5-6 років, ну, все залежить від форми ну, самої дитини. Ну, саме краще, щоб дитина була вже осознана, то, ну, це 7-8 років. Є діти талановиті вже, коли вони приходять на заняття, ти бачиш, що вони вже талановиті, що їх треба чуть просто під корекцію зробити їхніх там, ну, вмінь. А є діти, яким треба все спочатку показувати, як треба ходити правильно, як треба двигатися, як треба наносити удари. Спортивна школа виховала вже 8 майстрів спорту з боксу, призерів змагань як всеукраїнського, так і європейського рівня. Спортсмени показують блискавичні результати у боях та прославляють Закарпаття та цілу Україну на рингах світу. Провели неодноразово, тут проводимо вже турніри, спарінги. Всі приїжджають до нас дуже з великим задоволенням. Тут працюємо, боксируємо, набираємося досвіду. Нещодавно на турнірі, у якому спортсмени змагалися за першість Європи, боксер, вихованець Хуської дитячо-юнацької спортивної школи, повернувся, ставши призером. Ми повернулися з міжнародного турніру в Ізраїлі. Там ми представляли команду України. Я там попав на два бої. В першому бою виграв ізраїльтянина, а у фіналі вийшов з віце-чемпіоном Європи, чемпіоном Молдови, майстром спорту. Там в дуже напруженому, рівному і важкому поєдинку, ну, різноголосним рішенням суддів я поступився. Спортсмени розповідають, що мають кумирів серед професійних боксерів та намагаються досягти їх рівня. Відомі колеги по рингу і стають мотиваторами для тих, хто лише починає свій професійний шлях у спорті. Як сказав Флойд Мейвезер, важкий труд і самовіддача. Стараюсь з усього брати потрошки, тому що теперішній бокс дуже змінився з часів Майка Тайсона, Мухаммеда Алі. Зараз потрібно вчитись від кожного і від кожного боксера. Я намагаюсь брати щось своє. Усик, тому що мені подобається його техніка. Найважливіше в цьому спорті – це техніка. Тому що силу ти здобудеш будь-коли, а техніка – не все. Усик, Кличко, Мухаммед Алі і Тайсон.
тому, що вони були гарними спортсменами в боксу, і я їх рахую як мастерами боксу. Майк Тайсон, його стиль. Стараюся і працюю над собою, щоб стиль був похожий на нього. Ну, там Мухаммед Алі – це теж дуже хороший боксер, який в свій час показував прекрасні результати. Команда спортивного клубу «Разом» пліч-о-пліч працює задля розвитку молоді. Заручається як підтримкою міської ради, так і колег-спортсменів. Хотів би в першу чергу сказати подякувати своїй команді, які ми працюємо в цьому іменно на цій базі. Це Ковчер Микола, Інна Миколаївна Панця, Едуард Югас, Панця Омелян. Це команда, які ми працюємо постійно всі разом. Молода та перспективна молодь наразі підростає у хуській громаді. Вмотивована та впевнено рухається до перемог. Я чемпіон області. Була тепер у нас Україна по ФСТ «Спартак», де я зайняв третє місце в ваговій категорії 66 кілограм. Теж престижно. Прийшов я сюди, щоб здобути знання боксу. Я хочу бути дуже сильним і хочу файно тренуватися. Розвиток боксу – пріоритетний напрямок для розвитку у громаді. Формують культуру здорового способу життя, розвивають мужність, силу духа та стійкі патріотичні переконання. Особливо стосовно останнього, зараз в реаліях сьогодення ми всі бачимо, що нам потрібна здорова, сильна країна, і тому молодь повинна залучатися до фізкультури, до спорту, адже здорова молодь – це є, в свою чергу, сильна країна. Вже у вересні у ДЮСШ пройдуть міжнародні змагання з боксу, у яких візьмуть участь близько 300 спортсменів з 30 країн світу.